Вибір акваріума. Акваріум – це частина водного світу у вашому домі. Він розрахований для проживання у ньому рибок, водних черепах, тритонів, рачків, декоративних жаб, водних рослин, равликів та інших водяних жителів. Акваріум повинен пропорційно відповідати кількості і розмірам рибок. Також він повинен добре вписуватись в інтер'єр приміщення. У маленькій кімнаті великий акваріум буде здаватися зайвим, так як і у великій кімнаті малий акваріум просто ніхто не помітить. Житло для рибок буває різних форм і розмірів. За формою акваріуми бувають дуже різноманітні. Паралелепіпедичні, шароподібні, з урізаними кутами та інші. За об'ємом вони бувають зовсім різні також, від декількох літрів до декількох сотень літрів. Їх часто ділять за їхнім об'ємом на малі, менше 25 літрів, середні, від 25 до 100 літрів, та великі, від 100 до 250 літрів. Акваріум об'ємом більше, ніж 250 літрів, не рекомендується використовувати вдома. Вони більше підходять магазинам, клубам, барам. При виборі місця проживання для своїх підводних улюблеників врахуйте те, що чим більше об'єм, тим краще рибкам, рідше потрібно міняти воду, краще ростуть водорості, тобто біологічна рівновага вища. Акваріуми роблять різними методами із різних матеріалів. Наприклад, є акваріуми з залізними рамками, які вважаються надійнішими, і є без рамки, які вважаються гарнішими. Є акваріуми, зроблені з оршкла, на яких часто виникають подряпини, і потім вода у них здається мутною, і є звичайного скла, які вважаються більш крихкими. Тому при покупці чи виготовленні акваріума не забудьте врахувати всі вищесказані фактори. Ви повинні обрати самий вигідний індивідуальний для вас варіант. Успіхів у виборі!